Более 2 миллиардов гривен долга и без мирового соглашения. Такое решение принял Киевский хозяйственный апелляционный суд в отношении акционерного общества «Черкассы Азот». Именно такую сумму химпредприятие должно «Черкассу Облэнерго». Напомню, стороны договорились об урегулировании ситуации с выплатами и решили подписать мировое соглашение, но сделать этого не смогли. По словам обеих сторон, всему виной фонд госимущества, который блокирует урегулирование конфликта и затягивает разбирательство в судах. Насправді сьогоднішнє судове засідання пройшло не найкращим чином для тих домовленостей, які сторони хотіли досягти в спорі. Так, існував борг, і сторони погодили укласти мирову угоду, врегулювати спір, але, на жаль, не вдалося сьогодні цього досягти. Дивне рішення з урахуванням того, що величезними зусиллями домовились до підприємства про схему, як обидва підприємства могли б стабільно працювати. Тепер, от зараз, навіть складно коментувати, складно моделювати, як будуть розвертатись події. Виглядає все як повний колапс, соціальний вибух в регіоні.